Мої вітання всім глядачам «Обозреватель Лайв» для телеканалу «Тоні». Сьогодні у нас святковий ефір і святкові чудові гості. У нас в гостях народна артистка України Ніна Матвієнко та артист з Франції у нас гість Поль Монандіс. Вітаю вас в нашій студії. У нас тематика сьогоднішнього ефіру, вона святкова, це новорічні свята. І, зокрема, особливості святкування українського Нового року, українського Різдва і європейського Нового року, тому що деякі відмінності. От ви, напевно, знаєте вже про таку ініціативу, щоб зробити вихідний день 25 грудня, так як в Європі святкують Різдво 25 грудня, зробити вихідний день в Україні 25 грудня. Я не проти. Подали такий законопроект. Це свято, при тому світове свято. І колись воно в нас так само було, але після Петра І якось воно пішла зміна, і так ми святкуємо сьогодні, щоб тільки не разом з католиками. Угу. Це ж так. Але от вони подали таку ініціативу, тому що, ну, якби пояснення, що у нас 11 тисяч конфесій, саме католиків, різних підгруп, і щоб також святкували. Але ми зробили на обозревателі невелике опитування. Ми запитали наших читачів, чи згодні вони взагалі перенести на 25 грудня, і таке згодні. Я також згодна, тому що чомусь ми Новий рік святкуємо пишніше, урочистіше. Угу. Ніж 6 на 7. Так мені ж шкода, що люди якось вже йдуть на роботу, прийде в церкву чи не прийде, якось понизили так це свято. І головна була деталь, що так, у нас більше свято Новий рік, ніж Різдво, так, так. На жаль. Ну, на Західній Україні ще більш дотримуються цих традицій. Але чи, як ви вважаєте, чи будуть шанси? Тому що у нас все-таки московський патріархат більш переважає. Ну, не зразу якась все строїлася. Угу. Мабуть, все поступово. Воно, згадайте, за 8 березня, хто його святкує. Як би нам вже не казала, що це там Клари Цеткін день народження, все рівно 8 березня святкують. Жіночі. Так що, мабуть, треба, мабуть, декілька поколінь для того, щоб він відозмінити це число і поставити його на кон. Зовсім другі інтерпретації. Але дуже приємно нам, що вже почали в нас відроджувати свято День Святого Миколая. Більш почали святкувати все-таки. І от ми знаємо, що також у католиків є це свято, це 6 грудня. Так, святкували. Як у вас в сім'ї ці традиції і у вас в сім'ї от саме Святого Миколая? 19 так, грудня. 19 грудня, а в католиків 6-го? Так, це ж скрізь. Скрізь що? Скрізь 19 грудня святкується. У нас? Так. Так, так. Та ні, я маю на увазі, що вже в католиків було вже це свято, так? Що католики завели традиція Нікола Росії. Воно раніше в них. Так, так. От як у нас? Обачте, все рівно мені більш подобається. У нас 7 Катерини, а все ж таки хочеться 19. Так, як у вас всі традиції сімейні? У нас не було цих традицій на Житомирщині, ми не святкували. Я вже в Києві, до речі, почула про Святого Миколая, мені це так подобалося. Маленьким дітям я завжди клала подаруночки. Старшим вже перестала тепер класти. Але мені сьогодні так збрало в голову, думаю, Боже, хоч яблучко покладу. І то буде їм приємно під подушкою. Якось Тоня каже, мама, що ви нічого не поклали? Якось Тоня сказала. Кажу, ой, щось Святий Миколай не прийшов в нашу хату. Так на неї подивилася співчуттям, де мені запам'яталося це, тому ні, цього року я вже щось покладу. А як у вас в сім'ї? Ну, в фактичному, comprendre que en France c'est un pays laïque. Треба розуміти, що Франція все-таки це країна така, скажімо, не церковна. Donc en fait Saint-Nicolas, mais Saint-Nicolas en fait, il est un peu comme le Père Noël. Ми святкуємо День Святого Миколая, але це ніби як трошки як Дід Мороз. Mais il est plus mince. Але трошки такі менше свято. Et il vient dans l'école, dans les écoles, voir les enfants. Він приходить до школи, до побачити, зачатися з дітьми. Et il est accompagné d'un petit homme noir. І він і супроводить звичайно такого чоловічка темного. Et donc si les enfants ont été sages, le petit homme noir va rien faire. Якщо дітки були слухняні, то вони не будуть покарані. Et Saint Nicolas va donner des mandarines et du chocolat. І звичайно, Святий Миколай дасть їм подарунки, як шоколад, мандаринки. Тобто їх також під подушку кладуть. Et si les enfants, et si les enfants ont pas été sages. Якщо дітки були неслухняні, були вередливі. Le petit homme noir va les fouetter. Це чорнявий такий чорний чоловік, скажімо, чолов'яга, буде їх трошки так бити батогом за неслухняні, за непослух. C'est comme ça qu'on fête Saint-Nicolas. Ось так ми святкуємо День Святого Миколая. А ви були слухняним в дитинстві? Est-ce que vous étiez obéissant quand vous étiez petit? Moi j'ai reçu et des mandarines et du chocolat et j'ai reçu aussi les. Кажу, було всіляке, всяке було. І мандаринки, шоколад, і були звичайно трошки
Володар батогом. А чи немає отак у нас в Україні зараз якось так, можливо, і у Франції, у нас діти чекають Святого Миколая більше за подарунки, а от самі вірування? Я так думаю, що це ми так самі його самі привчили Миколаю, що от у нас хороші дітки, от зайдіть до нас до хатки, подаруйте їм. Але в нас була гарна традиція віддячити дідові пісенькою або віршиком. Угу. Мені здається, що слов'ян більш це піднято на більш на вищий рівень. Тобто ми маємо бути вдячними. От. І це мені дуже подобається у цьому святі, взагалі у святах різдвяних і передноворічних, от Миколая, там на Катерину, на Щеки, ну і День Ангела, хто Катерина, там День Ангела, хто Андрія, пам'ятаєте, колодки там тягаєш. Особливо гадання. Та гадання йдуть. Що ви, музей Івана Гончара, ці традиції продовжуються, що там проводять ці... Ну, вечорниці. Вечорниці. А так вони вже по селах, мабуть, зникають, бо я думаю, що якщо я виїхала, сестра виїхала, ми ж були носіями цих традицій, а ці вже менші, що хто народився, вже вони цього, може, і не бачать. Це сумно. Ще одна з таких питань, чому перенести хочуть нове святкування Різдва на 25 грудня, це дотримування посту. Тому що ніби ті, хто святкує Новий рік, вони його повноцінно не можуть відсвяткувати. Вони мають постати, тому що Новий рік раніше. От як, як вже Франція не настільки віруюча країна, і в них в плані цього посту дотримуються? Bah en fait, il y a plus en plus. Donc nous, alors, un, c'est un pays laïque, et deux, c'est plus catholique. Перш за все, це країна така, скажімо, консервативна, не церковна, і потім така більш трошки католицька. Moi, je me rappelle, il y a 5 ans à Paris, les gens n'allaient pas trop à l'église. І я собі пригадую, що 5 років тому назад люди не дуже ходили до церкви. Et ces 5 dernières années, je sais pas comment ça se fait, mais les églises sont totalement remplies. Але ось уже я помічаю, як 5 останніх років люди просто ходять до церкви, церкви заповнені, собори заповнені, власне. Et de plus en plus de gens suivent justement. І все більше і більше людей слідковують. Відслідковують цей, кажемо, дотримання посту, вони намагаються його дотримуватися. Ну, це bien, enfin, je sais pas si c'est bien. Як на мене, то це добре, я не можу сказати, судити якось, але, ну, як на мене, це позитивні зміни. Dans tous les cas, ça doit faire du bien au corps et à l'âme de jeûner pendant 40 jours. Як на мене, то це, мабуть, все-таки буде добре і для тіла, і для плоті. Трошки стримання, так, продовж цих днів. Це має бути такий, може, привід для роздумів над чимось. Pour combattre la société de consommation. Можливо, поборотися з суспільством, яке дуже таким, скажімо, споживацьким. Dans ce sens-là, c'est bien. В цьому смислі, в цьому розумінні я тільки за. У нас також такі проблеми в Україні. Мені запам'яталося блаженніше Володимира такі слова перед постом, завжди моє портрети, не їжте один одного. Le plus important, ce n'est pas manger l'un l'autre. Це було символічно. При тому, можливо, ти б не задумувався якось над цим, але коли ти прочитаєш ці слова, то не їжте один одного, починає набагато вище, наче пісня, не просто так не їсти там якусь їжу ситну, наприклад, м'яса не їсти, а не їсти духовно, не знищувати навіть словами, оберігати товариша свого батька, матір, та не ображати в цей час, а мати терпіння велике і високосно так до цього відноситися. Може, це найбільше з ознак. Ну, а як ми будемо, я, наприклад, 7 січня, я не проти тої ідеї, що ми всі разом святкували. Але от все рівно 7 січня, Різдво, з 6 на 7, ну, пахне якось зовсім іншим днем, пахне повітря по-другому. Навіть якщо немає снігу, то оці крапельки на віконечку, на деревах, затишені такі, щоб їх ніхто не струсив. Святковість сама в природі, вже вона приблизилася до нашого православного свята. Ну, як воно вийде, я буду не проти, але поки що для мене, бо дивіться, ми співаємо пісні. До 22 січня у нас йдуть свята, до 22 січня. І можна колядки щедрівки співати, якщо ти не встиг 7-го, 8-го, 9-го, 10-го, там, і кутя, маланку, і голодна, і ситна, так. Да.
Я пам'ятаю, батьки мої дуже дотримувалися, особливо голодної куті. Тут ми сирінного додаємо, вже сирінно трошки меду, там цукати всякі, горішки докладемо. А в нас була голодна, це нічого, просто мама наварила, ложку поставила, і ми отак їли пшеничну крупу, оліки, правда, бо не можна було ковтнути, і так оліку додавали. Ну, приносився куль у хату, куль соломи. Його розстеляли на підлогу. Чого я досі зараз не можу згадати, для чого це? Тому що мають, це як наче для духів, що вони мають відпочити. Або на куту столу ще клали. А на стіл клали сіно. А, сіно, сіно. Сіно у кут ставили обжинковий сніп, той, що останній був. Той стався з цього пшениці. Тобто вас в сім'ї так досить дотримувалися традиції? Так, так, так. А зараз як? Я ще пам'ятаю одного разу, чогось я згадала. Не знаю, коли це було, але я пригадую, що батько посадив якесь деревце у відро, поливав його, і воно на Різдво мало розцвісти. Один раз це в житті було. Я була дуже маленька. І воно зацвіло? І воно зацвіло. Для мене це стала така пам'ять. Чого потім це не робилось, я не знаю. Ну, поки, мабуть, молодші були батьки, поки вони ще були підвладні святам, підвладні традиціям. От чому така, на, що ті традиції, церква так, це наче. А зараз на традиціях були побудовані всі наші свята, і духовні, і світські, і такі людські, саме на традиціях. І тому, якщо знищується традиція, нівелюється, тоді всі свята нівелюються, і духовні, і інші. Тому я б хотіла сьогодні сказати, що церква повинна підтримувати от, традиції. І нація як такою. Тому що це традиції нації, а нація – це все це такі православні люди. І нічого поганого ніколи не було в цих традиціях. Була побожність велика, велика побожність. Погані ми слова не казали, не били тварин. А жінка вагітна була, не мала права нічого різати, рубати дрова, тому що там дитина народиться з родимкою якоюсь сильною чи ще щось таке. От, і воно це правда була, це велика була правда. Тато обкурював, ходив, значить, кругом хати, щоб ніякої хвороби там не було, щоб не захворіла худібка в ці такі свята. Казали, що навіть в цю різдвяну ніч говорять худоба між собою, не можна було слухати. Я пам'ятаю, що нас так вчили, що не можна підслуховувати. Ну, це для дітей, звичайно, велика несподіванка, бо вони, діти ж надзвичайно цікаві. Якби нам, наприклад, таке сказали, я б точно сиділа і слухала, як вони говорять. Там вони лякали, вони сказали, що один з господарів пішов послухав і... Онімів. Да. Тому не все так просто. А як вас, от, як ви зараз, як ви зараз, ваш різдвяний стіл 6 січня, це пісна вечеря чи... Так. Пісна. Ні, в нас холодець варений на 7. На 7, так? Вистачить холодильнику, а 6 все ж таки... І 12 страв всі дотримуються. Чи поль знайомий з нашими традиціями? J'ai une belle-mère qui maintient les traditions ukrainiennes fortement. Маю таку українську тещу, яка підтримує всі ці традиції, дотримується. Et l'année passée, j'ai fêté le Noël ici. І минулого року я святкував Різдво тут у нас в Україні. Тобто 6-го не дозволяли їсти м'ясо. Parce que le 6 ne permettait pas à manger de la viande, etc. Ah bon? Рибка, зато рибка. Ми повинні manger du poisson, en fait. Ah. Nous on mange une dinde. Ми їмо індичку, власне. У нас на Різдво. В Франції. Так. 7-го чи 6-го? Кам ви може? Le soir de Noël. Напередодні от ça s'appelle la dinde de Noël. І це називається індичка Різдва. Різдвяна індичка. Вона з яблуками, так? Avec des pommes, fourni de pommes. Avec des pommes de terre. З картоплею, набита картоплею, начинена. А в Україну ви вже принесли цю традицію? Est-ce que vous avez ramené cette tradition en Ukraine? Bien sûr. Мені здається, що йому подобаються наші традиції. Je pense que les traditions ukrainiennes te plaisent plus. Mais moi, ouais, ouais. Moi, je préfère les traditions ukrainiennes. Я надію перевагу українським традиціям. C'est plus vivant. Це більш там, ж таки вони більш живі, скажімо, їх можна відчути так нещемні.
А от 6 саме січня, Різдво, чи є якісь у вас особливі якісь вірування або традиція, там, я знаю, особливо, можна там часник обов'язково має бути на столі, це відгонить злих духів. Ой, я навіть у церкву несу часник, сіль, щоб була обов'язково. Хрін, це має бути, ну, це здоров'я родини, хрін. Aussi des racines de Roquefort. Parce que я так ніхто конкретно не каже, але щоб ви це знали, що було здоров'я на цілий рік, якщо хрін на столі. Ну, а часник – це захист від інших духів, щоб тільки свої прийшли на це свято, щоб там не зазіхали інші. І взагалі це в нас не є вечеря сім'ї, а ми чекаємо духів роду. Les esprits qui vont venir de nos ancêtres peut-être. Так, у мене моя так царська родина, яка приїхала із Тибета, то вони, піднявши наші переклади, переклали книжку Велеса, то там написано такі слова. Роде мій, ворота небесні відкриті. І запрошуємо тебе до столу, запрошуємо за столу на хліб, на сіль, на пісну святу вечерю. Стоїть чарка горілочки або вина, стоїть із хлібчиком. От, а потім на другий день кладеться сало трошечки, туди вже міняється кліп. А, вже не пісни. І ми запрошуємо їх і з нами, ну, дякуємо їм за те, що вони нам допомагають, що вони от берегли нашу сім'ю, що вони допомагали діткам, нашим внукам. От, ми їх шануємо в цю пам'ять, ми ставимо свічі обов'язково на стіл. І тоді вже поминаємо їх, ну, так, вечеряємо. Але ми знаємо, що в цей час вони є коло нас. Так. І це справді буде так, якщо ви дійсно це свідомо робите. От 7 січня вже більш святковий вже день, вже Різдво ходять один. Ну, це родини все ж таки свято, ходять один до одного. Хрещені приходять до хрещених, там вже щось співають, колядують. У нас, коли у нас були хрещені мого чоловіка, хлопчики два, так вони приходили кожен рік, поки маленькі були. І ми їх частували, там готували страви для них. Ну, вони тільки торби, вони так цукерки збирали, щось таке, що вони любили туди. І повинно бути багато дуже в домі. Багато повинно бути апельсин, мандарин, яблучок, горіхи, горішки, цукерок, повинно бути багато. Ну, і останнім часом традиція дати в конвертики. У мене приходять зараз менше дітей приходило, а ну декілька разів, а більше дорослі приходять із великими торбами. Дорослі вже більш костюмовані. Ти може і горілку туди кладемо. Кометку сіділа в ткани, не так просто. Це дуже гарно. Аж до 14 січня вони можуть ходити. Les gens comme ça peuvent venir chez toi, en fait, ou chez vous, dans votre famille. Ma porte est ouverte. Мої двері відкриті всім, прошу. А можливо, ви самі захочете? Peut-être vous aurez envie de venir vous-même chez quelqu'un? У нас переодіваються, так. Moi, je me rappelle, j'avais un frère, en fait. J'ai un frère, j'ai un frère. Et je me rappelle, dans nos traditions, c'est le Père Noël qui vient, qui descend par la cheminée. Від морози, який спускається чекоменом, так. Et si t'as été sage, il te met des cadeaux comme ça en dessous du sapin. І він кладе тобі подарунки під ялиночку. Але він кладе подарунки саме на Різдво, не на Новий. C'est le jour de Noël. C'est le soir de Noël. En fait, le 24, les enfants vont dormir, le 25, on se réveille. Le 24, дітки йдуть спати. І прокидаються, і вони забирають подарунки, якщо... Просто у нас, як правило, чекають на Миколая, на Різдво подарунок і на Новий рік ще окремо. У нас діти хитрі. Ça attend le 1er décembre. Я і мій брат, ми починали чекати з 1 грудня вже. Et dans la nuit du 24 décembre. І це напередодні самого Різдва, оце в ніч. On attendait que mes parents dorment. Ми очікували, що мої батьки засинали. On allait faire des petits trous dans les cadeaux. Ми робили такі маленькі подарунки, ну, дірочки в подарунках, і дивитися, що ж там в подарунках.
Mais avant, on avait écrit une liste pour le Père Noël. Ми, звичайно, напередодні, перед тим, ми писали такий великий список з подарунками, які ми хотіли ми отримати. До 2 heures du matin au réveil, on dormait pas, on attendait comme ça pour pouvoir jouer avec les cadeaux. І до 2 години ранку ми чекали, очікували, що це Різдво вже прийшло, цей Дід Мороз мав прийти вже з подарунками, і ми вже маємо можливість гратися цими подарунками. Ми вже не засинали. Vous avez pas dormi en fait? On dormait pas. Ni, mais on parle. On avait ouvert comme on exprimait dit. Vous étiez comme un vrai enfant. Mais ouais, mais on voulait pas, on voulait absolument jouer avec les jeux. Moi, абсолютно хотіли гратися з цими подарунками, тобто отримати вже зараз їх скористатися з них. До якого віку вірили в Діда Мороза? Je crois toujours. Я ще все ще вірю в нього. Правильно. Список написав на цей рік. Bien sûr. Звичайно, зробив список, а як же інакше? І можна одразу у нас, ну так як в нас Новий рік більш все-таки не у нас, в Франції це більш світське свято, і в нас в нас чекають подарунки на Новий рік ще. En fait, en France pour le Nouvel An, jour de Nouvel An, c'est une fête laïque en fait. Le Nouvel An ou Noël? Oui. Nouvel An. Nouvel An, on fait juste la fête. Ми просто святкуємо на Новий рік, тобто 31 на 1 святкуємо. On fête pas vraiment la c'est pas une fête catholique, c'est totalement laïque et tout le monde fait la fête dans des bars. Просто це свято, де люди всі святкують в барах, де шампанське п'ють, так вони ходять на єврейських полях, люди виходять по відсвяткувати це свято. Le mieux c'est d'aller sur les Champs-Élysées parce qu'il y a un feu d'artifice. Найкраще це, мабуть, піти на Єврейські поля і там подивитися салют. C'est pas une tradition religieuse. Але це в жодній мірі не є традицією релігійною. Тому це ще одна причина, чому варто нам Різдво святкувати. Une bonne occasion pour nous fêter notre Noël dans nos traditions en fait. Moi j'aime bien les traditions ukrainiennes quoi. Мені дуже подобається українська традиція. У нас ще є свято, коли ми перед самим 22-м і 23-м. День народження Отця Небесного. Так, у нас якраз богопоклонники такі, ну от справжні Отця Небесного. Uh-huh. Їх називають сонцепоклонники, ну я б це не назвала. Але у нас зараз більше людей, все ж таки молодь, яка святкує в цей день народження Отця також. Де були запрошені жінки, які ле фет, там фет, ле фет, усе. Я бачила ці традиції, це дуже красиво, дуже гарно. Вариться сурія. Всякі вина найсвіжіші такі, там додаються всякі приправи, щоб воно було смачненьке. А приходять діти отця, ну ми кажемо, духи, да, але це його небесні діти, його приходять цей день. Я перший раз це бачила, мені дуже сподобалося, я справді. І цей рід не просто такий, що це вони самі по собі, цей рід справді сотворення світу, який сотворений був. І ці діти, які були народжені від Духа Святого, це в нас не одна, в нас життя, який вважає, що один Ісус народжений від Духа Святого і Марія. Але дари давалися справді дітям, ну то царі вважалися, царі, хто був цар у державі, царі це поціловані Богом. Поціловані Богом, саме від Духа Святого народжені були царі. Наша остання цариця була цариця прекрасна. Або в народі понизили на княгиню Ольгу. Ну і так робилось в історії, щоб весь час нашу націю, весь час наше православ'я наше занизити його силу. Але саме от чому там сказали, що воно ортодоксальне, але саме в православ'ї трималося велике слово Бога. Його сила, ну я, наприклад, приусвідомила своє бачення в дуже пізному віці. De tout ce qui est religieux, tout ce qui est de Dieu. Я більше співала колядки, щедрівки такі світські. Славлення жінки як сонця, вона як сонце, діти як зірочки. А господар як місяць ясний. Тепер я можу поєднувати вже ці колядки, поєднувати. Я тобі традую колядку там, де Марія народила сина. Марії, Сант Марії,
mis en, dans le monde Jésus, en fait, voilà. А що таке? Раніше було більше колядок таких, ну, світських, ніж в Стеценка, наприклад. Дуже багато колядок і у обробці таких народних колядок, де якраз от Козловський, він Козловський дуже, дуже гарно співав ці колядки щедрівки. А ми от якось виховані були більш на таких, ну, дохристиянських. Ну, вважається, on a grandi plutôt sur les chansons de Noël. Паєна. Да, наприклад, у нашого пана, у його домі, як у раї раненько поють янголи тихенько. У нашого пана столи тисові, як у раї раненько поють янголи тихенько. Столи тисові, свічі воскові, як у раї раненько поють янголи. І там за столами сидять гості звані. Отак сидять вночі. Чому вони всі зібрали? Діва Марія, поєднання. Іде вже поєднання. Сина зродила, як у раї. Віщування Бога, Сина Божого віщування йде. Поєднання йде вже такого свята. А ви в дитинстві ходили от з колядками, щедрівками? Ходили. О, ми я бігала. Засівати називається. Це після 7-го числа ми там засівали, йшли до хрещений. Сію, вію, повіваю, з Новим роком поздоровляю. Сійся, родися, жито пшениця, всяка пашниця. Тобі, дядь, бажаю тобі, дядьку, рябу та лиця, а вам, тьотю, дітей купить. Так навчили нас. І там, звичайно, з торбами. І вертепи. Зараз дуже приємно, що на Західній Україні відроджують ці традиції з вертепами. Вони не відроджують, вони були. Вони постійно на Західній Україні. Вертеп пішов із маск, у масках ось. І саме через маски критикувалася політика, державні мужі. Це досі я вам варто поїхати було. Це реально варто інтересно. На Буковині, на Львівщині. Посуджено на Буковині дуже. Іван Миколайчук навіть увів фільм «Параджанова», де вони «Тіні забутих предків», ну це оля, «Червоні коні» їх називали за «Вогненні коні». «Вогненні коні» Франції ми були на фестивалі. О, так він там вів ці всі маски цих людей, він ці традиції закарбував. А чи є щось схоже у Франції? Ouais, mais c'est pour Halloween. Це швидше на Хеллоуін. Переодіваються, ходять. Ну, Хеллоуін у нас також був. Якось на Житомирщині найбільш був розповсюджений Хеллоуін. Був, так. Я пам'ятаю, коли ми йшли старшими сестрами йшли з клубу, з кіно там йшли. І мій тато не робив дірки. Отако руки піднімав зверху, тут було біле покривало. А тут була ця маска, і він так руками у-у-у-у, а в роті жарина була. І якщо ти кладеш кінцями, ну, де вона вже згасла, кладеш на кінці зубів, а тут дуєш на них. І вона з рота такі іскри летіли. Це були повні штани страху. А як ми були маленькі, то як ми не хотіли спати, то тато в цей день Хеллоуін. Я не знаю, таке якесь це Хеллоуін, якось воно у нас по-другому називалося. Ми, коли віко він стукав, а ми ж не знаємо, хто стукає, в хаті ж темно, і ми вікно, а там біле, таке. Ой, ми заховались під стіл, хоч тремтіли під ліжком.
Я пам'ятаю ці моменти. Воно потім десь все зникло. Зникло, і зараз більш воно... І пішло в Європу, так воно там. А Європа – це ж наші предки. Так, звичайно. І якщо навіть брати не Хеллоуін, то пісень таких різдвяних так би в Франції немає, так? А ви? У них є одна Щедрик, Щедрик, так. І ви називаєте іншу Carol of the Bells. В фетки ти транзвій, Леон Товович. Voilà. Ah oui, c'est une chanson française Ukrainienne. Ah, c'est une chanson ukrainienne. Voilà, mais elle était rechantée, voilà. Je connais la chanson. Щедрик, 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 я прилетіла. У нас буде концерт, до речі, із 10-го числа. І наш оркестр «Київська камерата» буде виконувати саме «Щедрик», як авторський, така обробка. І настільки гарно зроблено, ну, знаєте, ну... От коли слухаєш цю музику прекрасно, ти відчуваєш, що це Новий рік. Музика дає такого, таких крил і дає таке просто. Чому, я так думаю, музика для того, щоб рятувала душу людську. Вона буває така малесенька душа, малесенька, а коли ти чуєш ту прекрасну музику, то вона так витягується, витягується, вона така стає довша, довша. І ти, да, вона десь там мандрує, поки ти слухаєш цю музику, ця душечка бігає по горах, по цих по горбах і вертається назад. У нас вже в студії святковий настрій. У вас вже ближче до 25 грудня, чи ви вже... Прикрасили ялинку. Non, pas encore, parce que je comprends que moi je deviens ukrainien. Я потрішки стаю українцем, тому я більше. Et que donc je fête plus les fêtes européennes. Власне, я не святкую більше таких свят європейських. Mais je crois qu'on va bientôt mettre le sapin. Але думаю, вже скоро ми її поставимо цю ялиночку. А які плани взагалі нас на Новий рік, на Різдво? Концерт. Колядки щедрівки будуть у політехнічному інституту КПІ 10 січня. У нас буде Наталя Бучинська, буде Діма Андрієць, Тоня Матвієнко, буде Поль Манандіс співати. Я його українською, французькою, українською буде співати. От. Він дуже швидко ловить, він дуже швидко вчить пісні, він ловить, характер відчуває. І що мені подобається, можете йому це наказати. Він дійсно, коли він співає, він настільки проникає в те, що він співає, він забувається про все на світі. Uh-huh. Така харизма в нього гарна. Ну, це співак, розумієте, коли він не собою любується, а він любується тим, про що він співає, він навіть забуває, що він на великій сцені. Дуже а дали завдання вивчити колядку вже якусь? Ну, от уже ми приблизно. Його теща вже навчила його. Добрий вечір тобі, пане господарю. Бо ми будемо всі разом її співати. Бо це буде відкриття першого вечора. Дякую, дякую за цьомки, дякую. Цілують вже духи. Духи цілують вже. От, і 10-го я так попробувала всіх направити, щоб тільки колядки, щедрівки і поздоровлення йшли. Ну, це ж так гарно сказати, з Новим роком іду до хати, що вам маю побажати щастя, радості, добра і веселенько, і по цій веселій хвилі веселенького Різдва, і у цій веселій хвилі веселенького Різдва. Я ще думаю, чому люди постували, ну, чому, от, ну, щоб не їли м'ясо, ослаблена була тваринка, щоб її не різали. Бо вона не їла свіжої трави, а сіно. Ну, мало вона їла, наприклад, такої фруктів мало, ну, того продукту, як називається там. Свіжу вітамінізовану. Ні, ну, там буряки їй давали, там щось таке ще. Ну, це для неї не така їжа, як от жива сонячна їжа. І коли її ще взяти зарізати, вона не мала такого м'яса, не має тої сили. Tout le bien qui était dans la viande, donc c'est pourquoi les gens peut-être jeûnent. Аж уже, аж на Різдво вже тоді. І то поросятко, поросятко було. Ми ще в дитинстві нас так також привчили до таких тваринок, які, ну, що вони якісь святі в цю ніч, що ми намагалися нашим, ну, таким меншим котам, собакам дати щось смачненького, що, тому що ця ніч для них також вважалася.
Порядок. Не в цей час, коли щоб коти навіть не приносили горобців у зубах. Якщо вже влями носили за нього, і дитка ж побіза, це дуже було небезпечно, ми так оберігали, щоб вони ж не... А горобці всі сплять у дирочках, знаєте, в стрісі. І коти, знаєте, ходили, лазили по загаті, туди добиралися і звідти витягували. Ще таке запитання до різдвяній тематиці. От, ви знаєте, що у нас Україна, досить різні регіони, всі святкують по-різному. І більше от традицій, зокрема, от на захід, центр Україна, от Східна Україна, Південна, вони менш там святкують. І вони навіть, коли зараз приїжджають, вони, ну, так можна сказати, що вони в шоці від цього всього. Чи можна це стати таким об'єднуючим фактором традиції саме? Ну, знаєте, є така приказка, на чужий роток не накинеш платок, да? От такі традиції. Угу. Як, чого бик навик, того він і рве. Угу. Як його навчили, як його до цього побожно, якщо вони ставились в родині, ніколи людина цього не забуде. А якщо цього не було в родині, угу, де вони десь собі там тікали, десь йшли, воно так і буде. Так воно. Але свято. Є в людини інколи бажання вникнути в це. Чому, наприклад, при ну, такі, я вам скажу, музей Івана Гончара, чому там все ж таки, от зараз перед цими великими святами, святкуються наші традиції, наші древні, якраз там. Там можна побачити багато чого, треба поля повезти туди на ці традиції. Там не музей Іван Гончара. Піде панку візити. Ще не відійду, на жаль, так. У я де традиціон, і фен, і організм, де ті мастер-класи. Там варяться каші, там майстер-класи. І мотр коман, і фо респекти, кель традиціон, кель кутюр. Там готуються, значить, дітей багато чого вчать. Вона вітусі де зенфон, я де зетвіє пор де зенфон. Як це називається, ці такі вирізування на вікна? Ветенанки. Ветенанки. Так це ж дуже популярне на Україні. І фон навіть ці ветенаночки маленькими там горобчиками чи пташечками на ялиночку вішалися. Ну, вчаться, наприклад, якщо нема бідна родина, нема за що купити такі цяцьки, ці блискучі. То робили соломи. Саме ця така тверденька, її так різали і то робили. Викладали. Павучки це як оберіг, а це ланцюжки такі на кругом ялинки робилися. Це ми так як робили. Як гірлянда, так. А з паперу ми робили. З одної сторони накручували, з другої сторони накручували, теж туди закладали щось в папір, як цукерка. І підвішували їх. Вони були розові, зелені, червоні, так фарбували. Я там папір, а ми такі щось додому, коти. Це моє дитинство таке було. А потім з'явились скляні намисто. Такі, вони довгенькі, то кожен на шнурочках. Так от було, потім вже їх трошки всували одну в другу, вони інші. І вже коли жінки перестали їх вішати, навпаки, їх на ялинку придумали, вони такі, а потім жінки собі на шию робили. Moi, je me rappelle aussi, on avait un espèce de calendrier. Календаря. І це спеціально для les enfants avec les jours du calendrier. Для дітей і власне такі якісь ігри для посту. Et donc il y avait 40 petites inscriptions différentes. Було 40 маленьких таких написів різних. Завдання мають. Так, якісь. Et en fait, quand on ouvre, donc chaque jour, il fallait en ouvrir un. Кожен день ти відкривав такий маленький цілий. Et il y avait un petit papier avec un petit lapin en chocolat. І там був маленький подарунок, таким маленьким кроликом, зайчиком. Et en fait, quand on ouvrait le petit papier, donc il y avait le jour, par exemple, le premier jour, c'était Saint-Michel ou un truc comme ça. Наприклад, першого дня то був Святого Михайла. Generalement, on lisait en mangeant chocolat comme ça. Отже, ми читали ці маленькі папірці, можливо, якимось завданням духовним, так, і їли шоколад. Et ça existe toujours. Це дуже гарно. Це дуже гарно. Дуже. Mais c'est un truc qui quoi, parce que мені більше подобається, ніж просто на одного Миколая повісити там. Це ж якраз і є такі, пані Ніно. 40 днів цього посту, 40 днів, так? Так, це ж велика
Bon, c'est très bien de poser, c'est ça. Il faut prendre cette tradition. Mais pour les enfants, c'est génial parce que tu manges le bonbon que tu attends depuis longtemps. Для дітей це геніально, тому що дитинка, яка їсть цукерочку, так, вона очікувала цей подарунок давно, цю шоколадку. Так? І в même temps, c'est du chocolat dur. Але водночас цей шоколад, він такий твердий, так, чорний, можливо. І ти поки його розжуєш, ти почитаєш те, що написано, і ти трошки скажеш, навчишся чогось, так, то проникнешся тим, що там написано. Et c'est super instructif et très facile, quoi. Це дуже просто, тому що це заохочує. Здорово, мені це дуже сподобалося. Це буде українсько-французькі традиції. Так, функціонує, обов'язково. Справді немає традиції, але так є, дуже хороші і дуже гарно. На жаль, наш час ефіру обмежений. У мене ще таке питання. Ви вже святкували Різдво українське один раз. Ви вже фети Ле Нуель ан Юкрен? Куття. От у мене питання про кутю. Скільки ви завжди готуєте таке спеціальне де сереал кутя? Bien sûr. Так, звичайно. І як вам? І alors? Можливо, ви розкажете свій якийсь специфічний, особливий рецепт української куті різдвяної? У нас робив чоловік Петро Іванович Гончар, він весь час нам кутю робить. І зараз у нас традиція, я не роблю, тільки чоловік робить. Він робить і для музею велику макітру, і ми просимо, ти нам там теж мисочку додав. На 13-13, на 14 ми також просимо, щоб нам кутю хоч трошечки зробив, бо вони там також ці традиції дотримуються. Пісню ми не їмо, стараємось не їсти, бо і так все пісня капуста тушкована, і сиренька, і така стоїть на столі, і рибка обов'язково стоїть. Ну, там борщик, наприклад, я у куми навчилася, дуже мені подобається, що вони роблять борщик. Вони всі, жмих вибирається, да? А ставиться навар із грибів, із лимону там вичавлюється, ну і, звичайно, там якісь груші чи що було. І він такий незвичайний цей борщик. І всередині варенички із грибочками, вушка називається. З чим? З оселедцем? Ні, але там копійки ще, копійок на туди ще. І от це саме 6-7 це вечеря. І що тобі попаде, якщо 15 копійок? 15 разів ти будеш щасливий. Або перець не клали спеціально. А перець клали, так. Ви маєте тут месяць домініні? Чи у вас є, скажімо, така служба, нічна служба з 6-7? В церкві? Так. Ми також це робимо. Ні, ну до 8 годин ніхто не вечеряє. Коли перша зірка. Зірка перша, без 28 чи? Ні, без 26. 6-6, напевно, так. І ти її бачиш, вона дійсно, як вона виходить на небо, і ти бачиш на сіє, а потім вона вже 8 зникає. Я все мала, чи одвади. Буде вимити девятмон спеціал? Треба спеціально одягатися в щось, якийсь одяг? Ні. Але буде чистим. Propre. І з чистими помислами. Без естрі пропро, сі, avec des pensées propres. Ну, може бути в костюмі, par exemple. У нас має бути обов'язково костюм. Є ж такий класичний, класичний варіант. Класичний. Дуже дякую, що ви прийшли до нас у студію. Нас там вже підганяють. І наостанок от ваші побажання всім нашим глядачам перед новорічні, перед різдвяні. Дуже pour ces fêtes. Bah moi je souhaite de la paix à tout le monde. Я бажаю всім миру. De l'amour. Любові також. De la super belle musique. І надзвичайної красивої музики. Je vais laisser Nina. Я лише слово пані Ніні. Ну, я хочу сказати, що єднаємося, не цураємося, молімося Богові, тримаємося такі традиції, тому що це йде во славу рода. Чим більше ти очищаєшся, тим більше ти рід очищаєш. Простіть один другому, тому що у цьому році ми, у високосному році, ми повинні все залишити. Всі свої недоробки чи що, що щось ми не так поступилися, ми повинні вибачитися, не спиною до нього повернутися, а на зустріч стати 16-му року і з ним поговорити, пробачити все один другому. Бо рік є, це все ж таки дух роду, це не так просто, ти собі кажеш. З братами, з сестрами помиритися, не сваритися. І в боргах не залишитися. Це саме головне. Щоб туди прийти вже в Новий рік, чистим, щоб ти тільки міг, ну, чимось одному, за все тільки можна вже було дякувати Богові. А так, якщо багато несеш, переносиш у старого в Новий рік, це та торба, яка буде весь час висипатися, весь час її ти хочеш заштупати, щоб вона там нічого не випадало. Вона буде тобі нагадувати про те, що от ти щось не доробив.
Дуже дякую, що ви завітали до нас у студію. Бажаю вам також, саме головне, здоров'я також в новому році, всього найкращого. І залишайтеся з радіо, залишайтеся з обозрівателем Live. Ситі, багаті, здорові, головне саме.